Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут». Бути в курсі усіх змін та нововведень в цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. Це «Медексперт». Привіт усім, вас вітає Медексперт. Вже час ділитись усіма цікавими новинами, які ми готували для вас протягом тижня. Отож, не перемикайте, адже вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Новий спалах кишкової інфекції. Що робити у випадку харчового отруєння? У Львові запрацювало ще одне вікно життя. Запалення жовчного міхура. Чим небезпечний холецистит? Дизентерія, ботулізм, сальмонельоз і ще багато небезпечних захворювань можна підчепити, якщо вживати неякісну та зіпсовану їжу. Не завжди вдасться розпізнати, що можна їсти, а що ні, особливо, якщо це готували не ви. Тому найвідповідальніше до цього повинні ставитись заклади громадського харчування. Проте, на жаль, дотримуються цього не всі. Через недбалість одного з львівських ресторанів семеро людей постраждали від гострого отруєння. У якому стані вони зараз, дізнавались наші журналісти. Пані Зінаїда і гадки не мала, чим обернеться веселе святкування дня народження подруги. Смачні й запашні страви, які жінка скуштувала в одному з ресторанів, спровадили її на лікарняне ліжко. Так турбально сіли, все, їли, пили. Я приїхала додому в суботу, лягли спати, все турбально. В неділю пробуджуюсь від того, що страшні болі тут попереку. Але думаю, то мене грижі. І руки ці, і лікті, і плечі, ну страшно, почало боліти все, і страшний пронос. І так що 5 хвилин, що 10. Подібне спіткало й пані Наталію. Вона у тому ж закладі днем пізніше відзначала інше свято. І майже уся її сім'я, які разом з жінкою вживали там смаколики, відчули симптоми харчового отруєння. По неділю я приїхала додому, все нормально, понеділок цілий день нормально, аж вівторок мені зранку стало погано, так, ну не дуже, але чую щось не то. Температура, поміряла температуру, температура піднялася. Значить, щось вже не то. Наразі у лікарнях перебуває 11 осіб, які напередодні споживали страви у ресторані у Сокільниках. Усі пацієнти скаржилися на нудоту, діарею, підвищену температуру та загальну слабкість. Робочий діагноз є гостра кишкова інфекція. Пацієнтам проведені всі забори аналізів, які були необхідні. Результати посівів будуть на третій-четвертий день. І тоді можна буде конкретніше сказати, що спричинило цю хворобу. Зазначимо, що клієнти ресторану отруїлися у різні дні. Це пов'язано, безумовно, от виходячи з тих фактів, з якимись проблемами безпосередньо на об'єкті. Тому що якщо б то була одне якесь там прийняття, одна урочистість, то там би відношення було дещо інакше до організації під розслідування. Наші спеціалісти виїхали на обстеження об'єкта, встановлюється джерело інфікування, проводиться відбір змивів з об'єктів навколишнього середовища, обстежуються працівники харчоблоку. Та харчові отруєння і спалахи кишкових інфекцій у літній період в закладах громадського харчування далеко не рідкісне явище. У 2019 році зареєстровано на даний момент 9 спалахів. Ну, це порівняно з 2018 роком менше. Тому що за аналогічний період 2018 року було 11 спалахів. Лікарі наголошують, слід бути обережними з продуктами, які мають короткий термін зберігання. Окрім того, спека сприяє швидкому розмноженню бактерій. Ну, тенденція літку така, тому що літку є тепло, є гарячо. Відповідно, продукти, може, не зберігаються не в належних умовах. І тому є більша ймовірність захворіти на гостру кишкову інфекцію. Медики радять не затягувати з візитом до лікаря, якщо ви відчули погіршення самопочуття після вживання певних продуктів. Тривале лікування вдома може мати згубні наслідки – зневоднення організму, інтоксикацію, а подекуди і смерть. Далі ми розкажемо вам коротко про головне зі сфери медицини. Не перемикайте, адже в ефірі дайджест від медексперта.
Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Протягом тисячоліть це залишається золотим стандартом оптимального харчування немовлят. Воно зміцнює здоров'я не тільки дитини, але й самої матері. Це позитивно впливає на фізичний, розумовий, психоемоційний і мовний розвиток малюка, а також зменшує ризик онкологічних захворювань для годувальниць. Тому лікарі наполягають підтримувати та популяризувати вигодовування немовлят материнським молоком. Насувається епідемія. Через недостатню вакцинацію населення можуть виникнути спалахи дифтерії, зазначають спеціалісти. Вона небезпечна своїми ускладненнями та високою смертністю. Нині в Україні імунізовано менше ніж 70% дітей, а серед дорослих цей показник ще нижчий. Саме тому МОЗ оголосило старт кампанії з вакцинації від дифтерії та правця. Наразі в Україні є понад 3 мільйони вакцин, які є у всіх регіонах нашої країни. Нагадаємо, що дифтерія – це інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельно та вражає дихальні шляхи, серцево-судинну і нервову системи та нирки. Алкоголізм помолодшав. За даними ВООЗ, за споживанням неповнолітніми алкогольних напоїв Україна зайняла перше місце. Так, 87% школярів хоча б раз пили спиртне, а 26% вживають його кілька разів на місяць. Через це у столиці розпочали проекти «Алкостоп» та «Алкорейд» для подолання цієї проблеми. Спрямовані вони на те, щоб припинити розпиття алкоголю у громадських місцях, а також зупинити продаж спиртного підліткам. Дай шанс на життя. У Львові запрацював ще один пункт, де жінка, яка хоче відмовитись від своєї дитини, анонімно може залишити своє немовля. Спеціальний бокс облаштували у Львівському обласному клінічному перинатальному центрі. На відкриття вікна життя поїхали і наші журналісти. Перше в Україні вікно життя відновило свою роботу. Сюди батьки можуть принести новонароджену дитину, якої за певних життєвих обставин не опікуватимуться. Весь процес відбувається абсолютно анонімно. Хто саме залишив немовля, не дізнається ніхто. Мама, підходячи до віконця, відкриває. Віконце зовні є прозорим, зсередини є матовим, тобто маму не видно зовсім. Залишає свого малюка і закриває. Надалі нажимає дзвіночок. Якщо мама навіть силу переживань це не зробила, ну все буває, через 15 секунд спрацьовує сигналізація. Після цього малюка забирають у відділення новонароджених і проводять усі необхідні обстеження. Після того, як дитина сюди буде поступити, заклад повинен повідомити відповідну службу у справах дітей, що складається акт про знайдену дитину. Відповідно, ще будуть проводитись відповідні пошуки, чи будемо чекати, може хтось за тою дитиною заявиться. У іншому випадку дитина перебуватиме на первинному обліку з усиновлення у Сихівському районі. Якщо протягом місяця дитину кандидати Сихівського району не усиновляють, дитина переходить на регіональний облік, тобто в область, до нас, в нашу базі даних вона буде пересунута, і відповідно мешканці Львівської області будуть мати пріоритетне право на ознайомлення, на встановлення контакту з тою дитиною. Якщо ж і на регіональному обліку дитину не усиновлять, вона переходить на всеукраїнський. Втім, за словами спеціалістів, малюки зазвичай потрапляють у нові сім'ї уже на перших місяцях життя. Є великий попит на діток, тому що є, на жаль, достатньо багато пар, які не можуть народити дітей. Є ціла державою виписана процедура, і відповідно вже коли дитина попадає в реєстр, то тоді вже така дитина буде усиновлена, знайде свою сім'ю. У нас в області є понад 100 кандидатів молодих людей, які хочуть усиновити дитину, і більшість з них, це 90%, націлені на дитину до 6 років. Ще одне вікно життя працює у Львівській міській дитячій лікарні. Загалом за час функціонування цих боксів до обох медзакладів принесли близько 10 новонароджених. Окрім вікна життя, у нас в кожному пологовому стаціонарі працюють, випереджуючи цю проблему, соціальні служби. Ми у співпраці з соціальними службами, такі консультанти є, які, якщо є ризики, і ми бачимо, наші лікарі, що жінка десь задумується, насамперед відмовляється від годування грудьми зразу після народження, це такий прогностичний, так мовити, симптом, тоді з нею працюють для того, щоб вона все-таки не залишала. Перше українське вікно життя відкрили близько 10 років тому, а запозичили цей досвід у Європи. Як показує практика, такі бокси рятують життя багатьом малюкам. Коли закрились нас одночасно два вікна, які були на митрополита Андрея тут перинатальному, вони якось в одночасному часі, ми мали випадки там на Левандівці було і на Тополі, в районі Тополі, куди знаходили на смітниках дітей, на жаль, це вже були трупики, і якщо б були наявні такі вікна, напевно, ми б спасли не одне життя. Яка б ситуація не трапилась, не забувайте, що будь-яка дитина заслуговує на життя, тому не залишайте їх помирати. Для когось цей малюк може стати найзаповітнішою мрією.
Серед найпоширеніших і найнебезпечніших захворювань підшлункової залози холецистит займає чи не одне з перших місць. Воно не просто викликає запалення жовчного міхура, але й уражає травну систему. Це, в свою чергу, може серйозно погіршити травлення та і загалом якість життя пацієнта. А при пізньому зверненні взагалі може закінчитись летально. Отож, що необхідно знати про це захворювання, розкажуть спеціалісти. Колись її називали хворобою ситого життя. І не даремно, адже холецистит найчастіше виникає від того, що люди вживають багато важкої, жирної, гострої їжі та зловживають алкоголем. Холецистит – це запалення жовчного міхура. Так? Є такі невеличкі органи, які є біля печінки, в якому накопичується жовч. І тоді, по мірі необхідності, залежно від того, скільки людина і чого їсть, ця жовч з цього міхура виділяється. Жовчні ці пігменти, фермента, вони покращують харчування. І коли людина приймає їжу, то жовчний міхур скорочується, і та жовч попадає через протоки в 12-палу кишку і покращує травлення їжі вже в тонкому кишківнику. У 90% випадках таке захворювання виникає внаслідок блокади жовчної протоки. І відбувається це через камені в протоках міхура. При цьому виникає калькульозний холецистит. Це коли виникає гострий холецистит, коли цей камінь робить закупорку, наприклад, так, протоку, і жовч не відходить. Тоді приєднується вторинна флора, утворюється інфекційний процес і розвивається так званий гострий холецистит. Каміння часом є це безсимптомне носійство, і вони можуть часом виявитися тільки при ультразвуковому обстеженні. Або коли камінчик попадає в шийку жовчевого міхура, починається жовчева полька, тоді з'являються різкі болі. У всіх решта випадках діагностують безкам'яний холецистит. Він розвивається через застій жовчі або як наслідок травм, сепсису чи неправильного харчування. Крім того, причиною може бути кишкові інфекції, можуть бути листяні інвазії лямблію, пісторхостронгелоїдоз. Запальний процес жовчного міхура супроводжується і певною симптоматикою. Але залежно від виду холециститу вона може відрізнятися. Досить сильна інтенсивна біль, яка може супроводжуватися високою температурою однозначно, і ці болі можуть супроводжуватися так звані, якщо є калькульозний, і навіть є набрів без каменів, набрів жовчних протоків, може бути жовтяниця. Тобто може людина склерит в першу чергу пожовтіти, може тоді шкіра. Шкіра пожовтіє, є механічна жовтяниця, починається зуд, але в основному це температура і біль, гострий біль. Зазвичай виникає холецистит не сам, а з певними ускладненнями. Говорити ізольовано про холецистит – то не добре. Тобто холецистит ніколи не буває без панкреатиту. Тобто якщо казати про холецистит, то треба діагноз ставити так – холецистопанкреатит. Тобто якщо є інфекція в жовчному міхуру, через жовчні протоки вона попадає туди, то вже і вона рядочком попадає і в той жовчний проток опічкункової залози, йде запальний процес. У чоловіків це захворювання спостерігається переважно через вживання великої кількості неякісного алкоголю. Проте у жінок така патологія зустрічається набагато частіше. В алкогольній літературі є таке поняття 4F. Це forty, five, female і fat. Тобто це розвивається частіше у жінок старших 40 років. Ну, жінка female, так. У жінок, які мають надвагу, fat, які мають ожиріння. Ну і один з симптомів перших – це five, це приєднання гарячки. За словами лікарів, оперування закупореної жовчної протоки є чинно найрозповсюдженішим хірургічним втручанням. Колись це була складна операція, реабілітаційний період після якої міг тривати й декілька тижнів. Зараз же все набагато простіше. В нашій клініці, в обласній лікарні, напевно, 95% всіх операцій на жовчному міхурі, і гострий процес, і хронічний процес виконується лапароскопічним методом. Тобто немає великого розрізу живота, це більш косметична операція. В залежності від складності, звичайно, але може тривати і 20-30 хвилин, може і пару годин, але можна і 20-30 хвилин. Запалення жовчного міхура потрібно лікувати якомога швидше, щоб уникнути серйозних ускладнень, таких як генералізована інфекція чи розрив органу. Чим швидше, якщо є запалений той холецистит, чим швидше той холецистит, якщо він підлягає оперативному лікуванню, його позбавитися, тим буде стан підшлункової залози кращий. Бо якщо холецистит викинути, то людина без нього живе і добре. А якщо вже є проблеми з підшлунковою залозою, то набагато складніші проблеми. І вони не завжди, тобто підшлункову залозу
замінити нема чим. Про такі питання, як самому побороти засті жовчі в організмі, або ж як в домашніх умовах очистити жовчний міхур, лікарі радять забути. Адже самолікування може призвести до незворотніх наслідків. Тут треба бути досить таки обережним, тому що якщо в жовчному міхурі вже є каміння, якщо ви будете пити якусь, наприклад, воду чи вживати якісь жовчогінні препарати, які стимулюють, то навпаки може бути ще гірше. Тобто може бути швидкий викид жовчі, який собою якраз ніби і понесе це каміння і може зробити закупорку чи в жовчному міхурі, чи в загальній жовчевій протоці. Якщо ви споживаєте багато їжі за раз, харчуєтеся з великими перервами, переїдаєте перед сном, їсти багато жирних, гострих і солоних страв, існує ризик захворіти на холецистит. А щоб цього не сталося, потрібно збалансувати свій раціон. Для цього лікарі рекомендують дотримуватися тарілки здорового харчування. А наша програма вже підійшла до завершення. Більше цікавого ми розкажемо вам вже наступного тижня. Ви дивились «Медексперт». Бувайте!